темою концепції розвитку бджільництва. Багато розмовляли в першій половині зустрічі про економію. Юрій Михайлович Гуслій, мабуть, багатьом відомий, хотів все-таки взяти слово і виступити якраз на тему зменшення собівартості. Єдине, Юрій Михайлович, то, що ми просили, без піару, але я розумію, що ти сьогодні... Ну дивіться, я постараюсь без реклами, я не називаю ні виробників, нічого. Просто покажете. Це ну, ясно сказати. Це те, що напрацьовано з дуже за багато років. Чому? Дивіться, коли я тут присутній, і я бачу, що вперлися в певну перепону, а криза – це якраз перепона. От мені тут трішки смішно, тому що я в своїй діяльності, ну, по-перше, ще неправильно почав. Значить, я виробник інструменту, очолюю фірму експортно орієнтовану, яка випускає інструмент для українських і не тільки пасічників. Так от за час роботи, а нам аж 8 років, ми досягли певних успіхів, і ці успіхи я хотів би трішечки з точки зору пасічників і ще більше з точки, ну, звертаюсь до експортерів, тому що з пасічниками я зустрічаюсь досить часто, разів 10 на рік. З експортерами, мабуть, оце вперше. Що хотів би сказати, що, знову ж таки, ми свою працю, от я зараз ламаю голову, як мені пережити 21 рік. Ви ламаєте голову, як вам пережити 19-й, а мені 21-й. Це не такі рекламні слова. Чому? Тому що перший рік я проєктую обладнання, другий рік я його випробовую, а випробовую це обладнання всього 3 місяці в рік. І третій рік я повинен запустити його в серійне виробництво. Якщо я цього не зробив, то перші 2 роки в мене вилетіли в трубу. Те, що я заплатив перші 2 роки людям, чи свої якісь затрати, в тому числі інтелектуальні, вони пішли прахом. І от частина із того, що можна сказати, пішло прахом, я хочу вам показати, тому що це якби вихід із нинішньої ситуації. Тому що це було напрацьовано тоді, коли нема ціни на мед. З медом я займаюся із 16 років, тобто стаж у мене вже 42 роки пасічника. Стаж виробництва з 18 років, я працюю на різних заводах оборонної промисловості. І з власного досвіду деякого, ну, тут багато молодших за мене, і можу, ну, надію, що моя інформація буде корисна. Так от, ми зараз вийшли всі, ми вийшли на 0% рентабельності. Тобто ми начебто працюємо, але прибутку нема. Нема прибутку, значить нема 0% рентабельності. Всім хочеться отримувати бізнес, завдання бізнесу, принести якісь прибутки. Тоді ним цікаво займатися. От, те, що вже і говорили, як вихід, і був би глобальний вихід, закон про запилення. Закон про запилення дуже посприяв би розвитку, тому що це додаткові вливання в галузь, і пасічник отримав би додаткові кошти на розвиток і міг би по цій ціні продавати мед експортерам. Законом про запилення зараз дійсно займаються деякі люди, пишуть їх від себе. От. Зокрема, озвучено було на бджолярському крузі, дід Василь займається цим ділом. І я думаю, що він в змозі написати той закон, але написати закон – це ще не значить, що він буде прийнятий. Тобто, якщо шановні слухачі допоможуть у цьому плані якимось чином, то це була б дуже корисна затія. От. Наступне. Ось створення бренду «Соняшниковий мед». Ось я хочу прогорнути тут у мене за усі. Ну, презентацію робили без мене 2 студентів. Ось. Значить, Геннадій Жоржович пам'ятає, а Піславія 2014 року була в Турції. Так от турки змогли розкрутити свій черв'ячковий падовий мед, той, що добувається із сосни черв'яцом падовий мед, змогли розкрутити і продають його 5 разів дорожче навіть того меду, який отримують масово. Недолік українського соняшникового меду тільки один. Його дуже багато. Через те він дешевий. Так от, я вже виступав на 2 зборах, просив, люди добрі, а давайте зробимо чи фестиваль, чи ну, якийсь конгрес соняшникового меду. Одну з південних областей, підключили всіх і починаємо туди приїжджати і розказувати, який соняшниковий мед добрий. Через 5
років, це вже буде напрацювання, яке дозволить зацікавити цим Європу. І не тільки Європу. Тому що ми розказуємо, пасічники розказують пасічника, оптовики розказують і пасічникам, і самим собі, а немає виходу туди. Або треба вкладати мільйонні чи мільярдні кошти в рекламу, або треба поширювати цю інформацію в масах. А в масах це якраз є на інтернет, різні форуми, різні конференції, де розповідають, який корисний соняшниковий метод. І він дійсно корисний. Можна накопати стільки інформації, що для людей це буде цікаво. Я прошу підтримати ініціативу в найближчому майбутньому, це допоможе. От, наступне. Нові види продукції. Нові види продукції. Ми над цим працюємо вже досить давно. Знову ж таки, чому? Тому що сам я пасічник, і оцю ситуацію, що мед не продається, вже разів 10, пам'ятаю, мінімум. Що робити, як не продається? Свого часу, в 90-ті роки, ходив по бабулях, розносив майонезних баночках. Це з моєї власної біографії. Так от, розробка українська, сокомед. Отут, у верхньому об'ємчику, всього 15 грам меду. Але враховуючи ті об'єми, які споживає людство, води, це те саме, це не моя розробка і не моє виробництво. Це винайдено і вироблено в Україні. Не називаю ніким, нічого хочете знайти. Це вода без консервантів. Озонована вода із медовим сиропчиком. Таку воду можна продавати по всьому світу. І якщо помножити на кількість, на літраж, то меду в Україні не вистачить. Якщо правильно продавати це все. Підключити певних спеціалістів, щоб робили над цим проєктом. Далі. Чим ми займалися вже багато років? Ось медова. Медова консервація і пирога. Це саме ті проекти, якими ми займалися. Чому? Тому що в нас є обладнання. Звернулись до нас науковці, ми допомогли науковцям, і це певні напрацювання в плані видів продукції. Так от, з допомогою мед має певні консервуючі властивості, і з допомогою яких можна консервувати будь-які продукти. Коротко із свого спілкування були ми двічі в Казахстані на Піславі, в 2016 році, і там мені сказали, що для Китаю найкращі продукти – це яблуко, абрикос і тиква. Що таке тиква? Це гарбуз, хто не знає. Так от, у цьому році я вражений тим, що скільки гарбуза залишилось у людей на городах, люди гарбузи не використовують, свиней порізали, чума свиней пройшла по всій Україні, гарбузи нікому не потрібні, вони лежать на всіх площах, це мільйони тонн, повірте мені. Так от, їх можна продати по ціні меду, за такою консервацією. Ринок китайський любить тикву або гарбуз. Цим треба займатися, і цим я не в силах цим займатися, у мене другий профіль, у мене виробниче підприємство, у мене люди можуть розбігтися, мені ніколи. Але я пропоную людям, у яких є зараз криза, і вони думають, куди вкласти гроші і куди діти свій мед. Та сама історія з пергою. Є українська розробка, науковці розробили метод отримання перги у пластиковій рамці. Це розробка Київського університету. Не буду називати знову ж таки авторів, бо це реклама. Так от, вона дозволяє вп'ятеро збільшити кількість перги. Промислова технологія добування перги. Так от оця перга залита медом, досі ми продаємо пилок. Що таке пилок? Пилок – це сировина для фармацевтичної промисловості, для полівітамінів. Ми її продаємо десятки і сотні тонн з України, вивозиться в Європу, там робляться капсулки, таблетки і продаються вже в 10 разів дорожче, ніж ми продаємо пилок. Сам пилок погано зберігається, обніжка, вона погано зберігається, вона вражається мікрофлорою, тому ми її пересушуємо, при цьому вона втрачає багато своїх якостей і так далі, так далі. Так
от якщо продавати пергу законсервовану медом, он баночка в вакуумній упаковці, то можна цю добавочну вартість, що зараз продає Європа, залишати в Україні. І досить ефективно. Більше того, тут медку всього небагато, відсотків 20 медку у цій перзі, але він продається по ціні перги. Продати мед по ціні перги, яка у 10 разів дорожча за мед, я думаю, також цікава інформація. Значить, далі, зниження собівартості продукції. Зниження собівартості продукції – це в першу чергу технічні засоби. От. Ми зараз зіткнулися дуже з несприятливою ситуацією в Україні. У нас тікають люди. Оскільки держава, так мовити, в цьому приклала руку і вартість робочої сили, за моїми підрахунками, подорожчала двічі, то це вже наводить на думку, що треба міняти людей на механізми. Міняти людей на механізми. Ми пропонуємо цілий ряд нових так, на українському ринку товарів. Ось я хочу зараз перескакувати. Не зовсім працює. Ви стрілочку наведіть? Та стрілочка вона. От і. Оце. Так, я розумію. Значить, дивіться, в чому полягає суть. Зробили лінію, вона на сьогоднішній день коштує трошки дорожче від російської, тому що російська зроблена із чорної сталі, наша з нержавійки. Так от, чого я вас, це не реклама, це оця цифра може бути зменшена вдвічі, якщо вкласти гроші. Хоч трошки вкласти гроші, чого я сюди приїхав також. Чому? Тому що запуску серійне виробництво складного обладнання потребує підготовки виробництва. Якщо буде підготовка виробництва, то відповідно можна зменшити вартість складного оборудовання. Ножами ми не нагодували вже всіх, ножі у всіх є, треба виходити на більший рівень. Але оскільки ми зараз, знову ж таки послухайте, ми зараз Україна дає нам 10% продаж. Все решту розходиться. Ця лінія також піде за кордон. І за рахунок різниці ми дамо її українським пасічникам, а пасічник, який вкладе менше грошей у обладнання, відповідно, може дешевше продати мед. Логіка в цьому присутня, я думаю, присутня. Якщо нам зараз потрібно знижувати собівартість. От, як варіант, треба вкладати гроші в обладнання. Так, і на завершення, зараз якщо воно не відкривається, останнє. Зменшення витрат, логістика, мобільність і мобілізація ресурсів. Хотів би трішечки на мобілізації ресурсів на одному простому прикладі. От тут за маленьку фразу за бочки почали говорити. Я взяв калькулятор, посчитав прямо тут. Вартість бочки на сьогодні для 600-800 гривень. 800-900. Ну, хай 800-900. Якщо поставити лінію для виробництва бочок, бочку можна з чорного металу робити за 200 гривень, з нержавійки за 300 гривень. Я відповідаю за свої слова. Тепер вважаємо, 67 тисяч тонн, які були минулого року, для них потрібно було дві бочки. Одна в експортерів, одна в пасічника. Я сів просчитав приблизно 189 мільйонів гривень економії. 189 мільйонів гривень. Як ви думаєте, шановні експортери, чи не цікаво вам поставити лінію для виробництва бочок з нержавійки, які будуть служити вдвічі-втричі довше, ніж сучасна бочка, від якої лущиться фарба, лущиться емаль, у якої гумова резинка з антибіотиками і так далі. От вам мобілізація ресурсів, в тому числі і ваших пасічників. Це коротенько все, я стараюсь не затримувати вашу увагу, які будуть питання окремо. Дякую. Хочу подякувати. Ви начебто, ну, трошки начебто і не в тему, але як на мій погляд, зачепили такі дуже, дуже правильні. Значить, умний гору не пойдет, умний гору обойдет. Тут, якби, не в тему. Тут
ті, скажімо так, бізнеси, які можуть один одному допомагати в одній темі. Просто в одному бізнесі, наприклад, і в тому числі і аграрії, не забуваємо, да? Там є гроші, да? Які вони могли десь там інвестувати в те, що їм може приносити прибутки. І от якраз такі якісь пропозиції, можливо, на базі, наприклад, тої ж самої асоціації, експортери і так далі, раз там скинулись на щось, попробували. Воно пішло, там, наприклад, це ж саме чисто така діжка, да? Це де можливість забезпечити діжкою по більш дешевій ціні там пасічників, улагодити цей процес з діжками, які до сих пір не улагоджені, да? І так далі, і так далі. Тому ну, це якби такі речі, які варто було б розглядати і кооперувати на основі цього. Ну, смотрите, во-первых, ми для этого і собрались. Что касается там, непосредственно бочки производства, тут же не в производстве бочки стоит вопрос. Здесь стоит вопрос в том, какую тару используют пасечник. Мы готовы там допустить. Мы же даем просто бочку, которая потом возвращается. Ни у кого нет никаких накрупных задач. Та бочка, которую вы говорите, там будет крепкая. Ну, крепких емкостей не бывает, мы в этом уже убедились. То есть нержавейка к нам приходила, и все, что не приходило, оно так или иначе бьется. Поэтому тот механизм сегодня, если касательно бочки, то он абсолютно рабочий. И там не надо ничего мудрить. На мой взгляд, и производство бочки мы очень-очень плотно проработали у себя. То есть я не знаю, кто возьмется за инвестиции в производство. Что касается остальных вещей, да. Да, просто про діжку. В цьому році ніхто нову діжку нам, наприклад, там не давав. Казали, можете купити. Купити це нова діжка, там 800 чимось гривень, це треба порахувати, кинути гроші. Частина пасічників, ну мені не нам, не умовно. Да? Частина, якась така побільше пасіка, вона погодилась вже почати використовувати діжку. Чим менша ціна діжки, тим більше будуть її хотіти використовувати. Об'єктивно. Тому я б не відкидав якихось моментів просто в цілому. Да? Тут я ще одну бочку даю пасічнику, навіть не треба її там покупати. Якщо пасічник, якщо ми дали пасічнику, він оформив договор, да, є залогова стоїмость. То есть, по большому счету, он продал, к примеру, не мне, а Вадим. Вадим насчитался, он продал там с бочкой, мне вернул. Вадим купил там с новой бочкой, а мне он вернул там деньги. То есть, вот такое. Ну, еще это есть прекрасно, просто в чем его сервис? Ну, наверное, не донесли, это вот наш минус. Хорошо, давайте. Факт, бочек просто не вернул, если мы продавали. Чем выкупали дишки, заключение? Хочеш сидіти з медом, якому не продав, нікому не продав. Значить, треба свою купити. Третій год стоїть бочки. Нову, тільки нову. Але є нові бочки, які вже 3 роки стоять. 3 роки з медом. Я знаю пасічника, який держить. Вже з третій рік. Третій рік. Бочки вже діло, тебе гречі ще ні. 3 роки з медом. Справа в тому, що ще будемо перевіряти, який дає. Тому що я кілька витриваю бочки. Зараз переходимо там в частності. Ще раз кажу, що там Юрій Михайлович зачепив там, на мій погляд, таке правильне питання. Це розширення асортименту, який може виробляти і пасічник, і купувати, і експортувати експортер. Я пропоную якраз от в цьому ключі трохи поспілкуватися. У нас наступне питання було це створення концепції розвитку галузі бджільництва. Я пропоную перейти саме до цього питання. Тому що по ціні, я думаю, що там далі говорити вже немає сенсу. Я думаю, що кожен там точку зору почув. І давайте рухатись далі, в те, чим ми можемо і будемо жити завтра.